Колеги, мої вітання, і сьогодні ми розглядаємо параметричну форму. Це, власне, реновація, об'єкт реновації, відомий музей в Денмарку. І, власне, що це за будівля? Власне, можна буде ознайомитися, лінк я залишу під відео. Але концептуально це музей. Це реновація території, тобто відновлення або надання нового функціоналу вже існуючим будівлям, можливо, історичним, можливо, просто звичайним, не обов'язково пам'яткам архітектури, просто звичайним будівлям, які завершили, скажімо, не зовсім свій срок експлуатації, або просто довгий час ними ніхто не користувався. А як відбувається процес реновації чи відновлення, власне? Є ідея, зазвичай в замовника, який хоче використати дану територію. Ну, тобто спочатку формується ідея від замовника. Це може бути, наприклад, або замовник в особі, власне, державна структура. Тобто, ну, наприклад, це в Денмарку об'єкт історичної спадщини і відновлення, і передача територій під будівлю музею, так? Тому, ну, ось таким чином об'єднали, власне, дві поряд розташовані будівлі. Ну, власне, переходимо до нашого 3D. У випадках, коли в нас концепція ось такого плану, тобто те, що ми бачимо, власне, по прикладу музею в Денмарку, так, ми можемо об'єднувати. Дані елементи. Ну, принаймні, ось таким чином точно. І, в принципі, так, що в нас тут далі. І, в принципі, виконувати. Тут, до речі, цей сплайн можна потім використати для дуже цікавого методу побудови. Тож, в принципі, окей, в нас є наші model line, будівлі в нас 12 на 44 метри. Можна, звичайно, зробити там на 60 метрів, щоб виглядало більш схоже на те, що ми бачили на зображеннях, так? Звичайно, що можна більш плавний сплайн виконати, так? І, ну, тепер, власне, основні будівлі. Ну, тут, я думаю, нічого такого досить складного немає в виконанні. Але все одно виконаємо їх самим простим способом. Так, і офсет я виконала назовні, а можливо краще виконати його всередину, тож. Використовуючи клавішу пробіл, просто виконуємо офсет всередину, тут нічого складного, власне. І вкладка архітектура, і нам потрібна покрівля, roof. Власне, ось така наша покрівля. Так.
Ну, можна сказати, на цьому все, але, звичайно, краще обрати тип покрівлі, яка більш буде нагадувати нашу. І при тому виконаємо все ж необхідні офсети, які я забула виконати спочатку без клеєння. Окей. Ось перший елемент нашої концепції з вами. Так, тепер обираємо його і виконуємо копію з поворотом. Він стається в цій точці під кутом 135 градусів. Так. Чудово, далі йдемо оформити генплан. І, власне, нам потрібна ось така форма. Так, створюємо mess in place і, власне, далі я, в принципі, можу я обрати мій сплайн на левелі 0. Зараз побачимо. Ні, все-таки, чи обереться? Ні, обрався сплайн. Ось наш сплайн. Так, в принципі, тоді взагалі чудово. Так, і тепер, власне, нам залишилося виконати побудову елемента, який буде рухатися ось таким чином. У нас є точка. А якщо зараз я поставлю точку ось тут і ще одну поряд, подивимось, як вони працюють. Тобто, ну, це можна, по-перше, подивитись через show Warplane, тобто ми бачимо, що точка двохвимірна, і ми можемо малювати переріз будівлі. Ну, от переріз будівлі зараз будемо виконувати в двох вимірах, власне. Так, вертикально, горизонтально, можна так сказати. Але є одне але. Якщо я точку ставлю саме на сплайні, ось вона в мене рухається по криволінійній тесті. Траєкторії, так? Ось цей рух пішов. А тут я дану точку поставила чітко в кінець сплайна, і вона в мене по типу не рухається. Чому? Тому що сплайн приатачений ось він до прямолінійного відрізка, до ось цього відрізка. Ну, зараз, якби я обирала його, то це ось він. І тому дана точка не рухається. Але зручно дійсно починати малювати саме з такої точки. В конкретно даному положенні вона в нас працює так, як нам потрібно. Тобто я зараз іду на один з фасадних видів, обираю вибрати лінії, офсет, скажімо, півметра, тому що в нас тут, в принципі, видно прям зазор, тобто покрівля основна вище десь на півметра від покрівлі, яка прив'єднується. Так, і, власне, ну, так як я вже там обрала офсет, я можу ось таким чином пробудувати і з'єднати контур. Тут навіть не обов'язково замкнений контур, так? Далі, власне, що в мене буде відбуватись? Я хочу, щоб в мене тепер цей заданий переріз по конкретній ворпин робочій площині, і щоб він рухався по певній траєкторії, так? Він правильно вималюваний, тобто він паралельний, власне, нашому цьому фасаду, який в торці, глухому фасаду, так? І що нам потрібно для цього зробити? Щоб конкретно цей контур рухався по заданій траєкторії. Я обираю контур і точку, переміщую їх десь, можна сказати, не обов'язково завжди виходить переміщувати. Добре, я його просто копіюю довільно. Так, а потім обираю просто дану конкретну точку і для неї обираю Pick New Post. І тепер ви можете роздивитись, як конкретно по заданій траєкторії буде рухатися цей конкретний переріз. Так? Тут я елемент тепер видалю.
Для чого? Для того, щоб в мене все коректно спрацювало, тому що точка і елемент були прив'язані конкретно до прямолінійного відрізка. Далі, як я можу будувати тепер форму? Ну, в принципі, можу спробувати обрати траєкторію, можу спробувати обрати той переріз, який я виконала, і натиснути «Створити форму». Ну, і, власне, це самий простий такий метод для побудови форми. Ось наша форма. Так. Але єдиний момент, який залишається, це, власне, з'єднання тепер. Ну, до покрівлі має дійти оця от вершинка, тому що, ну, в принципі, якщо ми будемо дивитись тут в існуючих будівлях даного музею, звичайно, вальмова покрівля чотирьохскатна, так? Тому, в принципі, нова будівля споруда має теж підходити під певним кутом до речі, можна вималювати і попасти прям зовсім чітко в конкретний момент, так? Ну і тут те саме, в принципі, але ми не будемо поспішати прямо з усіма гранями все вирівнювати і під'єднувати. Нас цікавить, власне, сама покрівля. Так, тепер наступний фасад дивимося. Так, ось наша наступна точка. Аналогічно, по тому ж принципу. Порівнюємо, під'єднуємо. Далі натискаємо «Завершити форму». Ось така в нас форма. Але як тільки я вимкну показ форми, це якби просто полігональний елемент, тобто пустотіла форма, і нам потрібно обов'язково накинути елементи конструкцій. Причому можна одразу накинути їх з певним офсетом. От тут у мене був офсет 800, здається, так? То можемо спробувати повторити, так? І, власне, що ми тут пробуємо повторити? Ну, ще раз стіни, стінові конструкції. Ось наш елемент. А я думаю, ми його прям так, в принципі, покажемо. Можна потім буде виконати офсет, так? І так само ми можемо обрати і одразу ж побудувати покрівлю. Так. І всередині в нас будуть йти по внутрішній грані контуру оцих от коридорного типу будівель, які будівлі, яка з'єднує дві інші будівлі, там, власне, в нас вітражна конструкція, причому там видніте скло, що в ревіті потрібно ще зробити. Тож, ну, ми обираємо curtain system навісні стіни, вони ж вітражі. Маємо ось таку чудову ситуацію, одразу ж йдемо в Edit Type і одразу ж виставляємо певний крок. Я не пам'ятаю, тут деяка сітка, можливо, навіть це не та сітка, яка нам потрібна. Ось, скажімо, 1,5 метри крок, Apply. І, власне, дивимося на те, що в нас вийшло, і ось наш вітраж. На даному етапі, в принципі, можна вимкнути показ форми, можна увімкнути елементарно налаштувати графіку, принаймні тіні увімкнути. Так. І так, що тут ще можна показати? Ну, в принципі, з завданням ми справились, і я думаю, тут все зрозуміло, як далі працювати, як працювати з матеріалами.
як створювати нові елементи, думаю, всі, хто працюють в проєкті досить давно, вони швидко знайдуть, як продовжити концепцію конкретну дану виконувати. А ті, хто цього ще не знають, можуть звернутися до мене за консультацією, напишіть мені на Patreon, під'єднуйтесь до мого YouTube каналу, до моєї сторінки Patreon, слідкуйте за моїми соціальними мережами в Інстаграмі. І також до нових зустрічей, і далі будуть нові цікаві форми. Тож на все добре і до зустрічі.